Напередодні Дня художника у підземній галереї Острозької академії відкрили виставку плакатів Володимира Карвасарного. Це роботи, присвячені переходу зображення конкретної людини в первинний образ. Такі експозиції зовсім не поширені, а тому є плюсом у надбанні художньої галереї. Непересічна, нова, цікава подія в житті нашої галереї, тому що в нас тепер є плакат. Він презентує для нас своє плакатне мистецтво. Це буде його перша візитка, я думаю, перша і не остання візитівка в нашій галереї. Володимир Карвасарний, знаний як визначний художник-графіст та живописець, свої роботи привіз вперше. В Острозькій академії ця виставка стала для нього дебютною, тому деякі з найкращих своїх доробків вирішив проаналізувати на загал. Абсолютно, тому що то зображення, воно не заважало тих ідей. Далі людина може це все додумати, домислити, зрозуміти. Говорить, що маючи досвід у живописному мистецтві, повністю стверджується саме у плакатному, оскільки там себе почуває вільнішим. Плакат – це така якась лаконічна, швидка можливість щось виразити. Плакат – це синтетичний вид мистецтва, синтетичний, який пов'язаний, може, з політикою, може, з соціальними якимись. Плакат – це мистецтво для вулиці, мистецтво для широкого такого загалу. Роботи Володимира Карвасарного в художній галереї Острозької академії будуть експонувати близько 2 тижнів. І кожен небайдужий споглядач зможе їх оцінити на власне око. Катерина Оглівал, Олександр Прохальчук, Острозька академія.